Вже третій день поспіль потрапити на територію Словаччини через міжнародний пункт пропуску Ужгород неможливо. Неподалік кордону дорогу перекрили декілька десятків автомобілів з іноземною реєстрацією. Водії транспортних засобів вимагають від влади одного – вирішити питання з так званою пересічкою. Вимога у нас дуже проста одна – щоб наша влада і наша Україна дотримувалася Митного кодексу України. Там чітко все написано чорно по білому, що кожен українець має право знаходиться на території держави із своїм майном, а це в даному випадку говориться за авто, один рік, а не виїжджати кожні 5 днів, як вони це роблять. Вони, митники, юристи митниці, не можуть нам ніяким падом довести, як це моя машина, заїжджаючи на Україну, стає комерційною річчю. Це моя лічна річ для особистого користування. А якщо вона заїжджає для комерційного користування, тоді да, там є транзит, але це особисте користування. Як я до себе додому можу їхати транзитом? Незважаючи на те, що активісти вже третій день цілодобово перекривають транспортне сполучення, обласна влада не відреагувала на акцію протесту. Натомість за справу взялись правоохоронці. Так, за фактом блокування транспортних комунікацій поліцією під процесуальним керівництвом Ужгородської місцевої прокуратури розпочато кримінальне провадження. Національною поліцією в Закарпатській області Ужгородським слідчим відділом розпочато кримінальне провадження за статтею 279 Кримінального кодексу України – це блокування транспортних комунікацій. Ну, шляхом створення перешкод якихось на транспортних комунікаціях. Санкція вказаної статті передбачає досить сувору відповідальність, досить сувору – це вплоть до 3 років обмеження волі. Як зазначили в обласній прокуратурі, керівником Ужгородської місцевої прокуратури було направлено відповідне звернення до патрульної поліції міста Ужгорода та Мукачева, в якому вже встановлено, що в діях окремих осіб блокувальників вбачаються ознаки адміністративного правопорушення. А тому патрульна поліція повинна вжити відповідних заходів щодо згаданого правопорушення. Наразі ж в спілкуванні з патрульними поліцейськими, які чергують на місці блокування, вказані дії поки що не застосовувались. Ми тут на охороні громадського порядку на даний момент, тобто щоб не було ніяких провокацій, конфліктів. Ну, все на даний момент поки. Як взагалі з цим провокаціями, конфлікт чи був? Поки спокійно. Ми заступили зранку з 8 годин, тут все спокійно. Та незважаючи на кримінальне провадження, блокувальники планують і надалі продовжувати свою безстрокову акцію протесту. Для цього навіть розбили польову кухню, зваривши традиційний для закарпатців богорич, на який чекають представників влади.